Це військово-спортивний табір в місті Дрогобич на базі 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС, реалізований в межах фінансування Дрогобицької міської ради соціально-культурного конкурсу для громадських організацій. У 2018 році ми виграли цей конкурс, одні з переможців цього конкурсу, і от зараз ми реалізуємо в межах програми цей табір «Бар'єр». Це є перший бар'єр, на якому діти отримують базові навички користування зброєю, якщо конкретно то автомат Калашникова. Також в нас є навчання по ножовому бою, спортивному ножовому бою. І у нас табір однаково доступний як дівчатам, так і хлопцям. Основне, щоб плюс 14 років. В програмі табору також була перша медична допомога за військовим протоколом. І я розумію, що не кожен з учасників забажає продовжити, почати якусь військову кар'єру, але тому я постійно адаптую цю інформацію під цивільну ситуацію, щоб вони вже після табору знали, як надавати першу медичну допомогу при критичних кровотечах з кінцівок. Табір дуже-дуже сподобався. Є бажання продовжити в тому самому русі, оскільки зараз молодь така, яка сидить весь час в своїх гаджетах, і замість того, щоб сидіти от в тих некорисних телефонах, можна провести тут дуже цікаво, інтересно, з користю час, дізнатися багато нового, навчитись багато нового. Я дуже-дуже-дуже задоволена, що сюди попала, і враження не було. На даний момент це дуже важливо, адже реально дають хлопці такі знання, які можна застосувати і при ДТП, і при нападі, бо банально захоплені заложники. Це не перший мій табір такий, і мені реально подобається тим, що є викид адреналіну, реально хороші люди, нові знайомства і дуже багато цікавих знань.